42-й на Закарпатті та 5-й у Великоберезнянському районі в селі Забріч. Завтра відбудеться офіційне відкриття чергового дитячого будинку сімейного типу. Стати батьками для 5 прийомних дітей вирішила родина Галюк, які вже виховують 3 власних. Згодом подружжя планує прийняти до родини ще 2 малюків. Будинок для великої родини спеціально збудований за кошти німецького благодійного фонду. Так, Закарпаття залишається серед лідерів України зі створення дитячих будинків сімейного типу і щодо кількості малюків, які там виховуються. Начальник обласної служби у справах дітей Світлана Якимельна зазначає, не гоняться за тим, аби створити якомога більше дитячих будинків сімейного типу. Головна мета – аби кожна дитина знайшла справді люблячих батьків. Принципово ми не за те, щоб більше дітей влаштувати кількісно. І ще раз повторюся до того, ми не влаштовуємо дітей в євроремонт. Нагодувати дітей і одягнути – це саме легше, що є в Якщо є гроші, держава зараз виплачує хороші гроші, то це можна зробити. Завдання в тому, щоб підготувати дітей до самостійного життя. Важливіше, що ви дасте, сюди поставити дітям у голови, сюди поставити дітям. От над цим потрібно працювати.